тільки. Справа в тому, що вони зараз застережуються на ударах по військовим об'єктам, не стільки на енергетичних, тому що вони зрозуміли, що нас перевести там 17-18 сторіччя, щоб ми були без тепла, без світла, вони не здатні. Тому вони б'ють по військових там заводах, певних цехах навіть, ну, по військовим об'єктам, які вони там розвідали, які вони знають, де знаходяться. Ну, Литовище, наприклад, аеродром, ну там точно, що всі знають, де він знаходиться, і туди вони намагаються робити удари. Чи це змінилася тактика? Ну, це було від півроку тому, що розпрошені удари там 100-120 ракет по всій країні, в різних містах по одній-дві ракети на якийсь один об'єкт, це не приносить ніякого сенсу, бо ці ракети знищуються, якщо навіть щось прорвалося, воно не завдає шкоди об'єкту, який атакують. Тому, вочевидь, вони трошечки переглянули свою тактику, і зараз вони будуть атакувати великою кількістю ракет, шахедів, ну всім, що тільки можуть атакувати, один чи два, чи максимум три об'єкти. Тоді є в них надія, що щось долетить і щось там завдасть шкоду. Тому це, ну, це не можна вважати якусь новітню тактику, це просто, ну, знаєте, дивно було, що вони це так не робили рік тому, тому що, ну, це ж вочевидь виглядало, ну, трошечки дивно. Вони запускають ракети, вони не досягають мети, ну, хіба що руйнують, на жаль, тільки цивільні об'єкти, але я ж впевнений, що в них, ну, навряд чи в них переважало бажання знищити якусь будівлю над тим, щоб знищити якийсь військовий об'єкт. Це так, вони ці потрапляння в жилових, вони теж це могли робити навмисно для того, щоб підняти якісь там погані настрої, ну, щось так всередині суспільства, якось розхитати нашу єдність. Але я впевнений, що це не головне було об'єкти цивільної структури. Це так, вони в тому числі цивільні структури нищили. Все ж таки ракети дорогі, і вони ж на війні треба нищити військові об'єкти. Бо тоді є якась надія, що це дасть там якісь зиск, а так по будівлям, по цивільним стріляти навмисно. Ну, стріляють, але я думаю, що це невеликий відсоток від того, що вони роблять. Від тих їхніх атак ракетних. Але тероризм не можна виключати, тому що які не мають точності. Да, вони це будуть робити обов'язково, але ще раз, ну давайте ж. Знаєте, коли ми кажемо про те, що вони атакують ракетами повітряні атаки виключно цивільні об'єкти, ну, в нас же дивиться і в європейських країнах, і в Організації Об'єднаних Націй. Тобто, якщо ми будемо, ну, це не відповідає дійсності. Вони в тому числі нищать нашу цивільну структуру. Але переважно вони намагаються атакувати військові об'єкти і енергетичні об'єкти. Якщо ми будемо казати, що вони атакують виключно цивільні об'єкти, не військові і не енергетичні, а по факту це буде виглядати трошечки по-іншому, то тоді до наших слів в той самій Організації Об'єднаних Націй, Раді Безпеки і так далі, то в світі не будуть прислухатися. Ми маємо давати чесну оцінку. Тому, якщо кажучи чесно, так, вони атакують військові та енергетичні, зараз переважно військові об'єкти, і в тому числі цивільні об'єкти, а не виключно цивільні. Ну, не треба, знаєте, масло масляне, вода водяніста, це дуже добре, це не добре. Хай просто буде добре. Лучше враг хорошого, як кажу. Потрібна правда. Ну, але те, як у них це стається, ось російські медіа повідомляють, що напередодні російські літаки виронили дві авіабомби ФАБ-250 на село в Білгородській області. Чому так відбувається, як це летить літак? Ну, це ж вже не вперше. Не вперше, так. Да. Ну, це, по-перше, це може казати про не дуже технічну справність цих засобів нападу. Ну, цілком можливо, що щось в них не так там відбувається, чи з переляку. Ну, пілот міг з переляку скинути, бо йому здалося, чи показали його прибори, що його вже захопила радіолокаційна станція, зараз по ньому буде здійснений пуск зенітної ракети, а тому, щоб не вривати, треба скинути вантаж, і тоді можна швидко втікати. Може, це з цим пов'язано. Може, це пов'язано з тим, що несправні прилади, які там мають тримати, які мають скидати ці бомби, ну, тобто сама система. І третій варіант, ну, що це навмисні дії для того, щоб потім звинуватити нас з вами, ну, нашу країну в тому, що це ми робимо такі дії, атакуючи цивільні, ну, скидаючи бомби чи там кидаючи ракети. Вони ж можуть скинути бомбу, а скажуть, що ракета прилетіла. Тобто там, ну, вони ж там, вони брешуть, як дихають. Тобто для чого вони це роблять? Ну, або несправність, або з переляку, або навмисно для того, щоб звинуватити потім нашу сторону.
звука, я тепер вашого звуку.